Юлія Дяків, власниця найбільшої фотостудії у Львові. Яскрава та енергійна жінка пишається не лише своїми досягненнями у роботі, а й почесним званням матері трьох діток. Раніше жінка приділяла час лише сімейному затишку і вихованню дітей. Та згодом у Юлії загорілося бажання до відкриття власної справи, яку рідні з радістю підтримали. І завдяки непохитній вірі та розумінні родини, колись мрія сьогодні стала великим успіхом жінки. Кожна людина має для себе свій особистий таємний рецепт щастя. Я свій, напевно, віднайшла в таких якихось подорожах, емоціях. Успіх як бонус, він приходить внаслідок важкої праці. І я можу тільки пишатися і дякувати за те, що я номінована на таку серйозну премію «Мама року».